Друзі, ми продовжуємо в студії Владислав Новіков, це 24 канал, тож розпочинаємо ще одну нашу новинну годину, в якій будемо говорити про останні політичні, геополітичні і військові події. Почнемо саме з новин військових, а вже потім перемістимось до аналітичного діалогу з експертом, який нас буде чекати за декілька хвилин. Але зараз давайте проаналізуємо ось які новини. Британська розвідка проаналізувала наступ російських військ за останній тиждень. Тож, Росія почала наступальні дії у Курській області, щоб відсунути українські сили. Проте за останній тиждень росіяни не просунулися істотно до Покровська Донецької області. Про це повідомляє одне з видань з посиланням на Міністерство оборони Британії в Твіттері. Як зазначається у зведенні, Росія продовжує високі темпи наступальних операцій на багатьох ділянках лінії фронту. У Курській області Росії, де Україна з середини серпня 2024 року контролює приблизно 800-900 квадратних кілометрів території, російські війська почали контрнаступ. На чолі з підрозділами ВДВ і морської піхоти – російські війська атакували українські позиції на заході виступу та, ймовірно, відбили кілька сіл, йдеться у зведенні. Також росіяни на сході України поступово просувалися в район Вугледара та на південний схід від Покровська. Однак за останній тиждень Росія не просунулася істотно до самого Покровська, додає британська розвідка. Нагадаю, що у Курській області триває операція Сил оборони України. Нещодавно російські війська почали контратаки, проте значного успіху вони не мали. Сили оборони продовжують успішно утримувати частину території Курської області, повідомив в одному з ефірів військовий експерт Павло Нарожний. У нас у Курській області є плацдарм. І на цей плацдарм ворог здійснив контратаку. Але вона мікроскопічна. Повідомлялося про колону з 8 одиниць техніки, яка штурмує наш лівий фланг. Через Сейм вони якимось чином переправилися і роблять спроби відбити, звільнити Глушківський район, в якому зосереджене велике угруповання, сказав Нарожний. Водночас він додав, що наразі силам оборони вдалося не лише зупинити наступ ворога на цьому напрямку, а й відкинути окупантів. Зараз йде атака геть в іншому напрямку. І у ворога там немає сил, щоб ефективно контратакувати. Можна точно сказати, що використовується авіація. Тому що в місті Суми купа повідомлень у соцмережах, що над містом літають літаки. Звісно, це наші літаки. Тому очікуємо найближчим часом на гарні новини з Курської області, додав Нарожний. Також, нагадаю, цікавий факт, Центр національного опору повідомляє, дедалі більше росіян, як цивільних, так і військових, ідуть на співпрацю з силами оборони України. Дослівно, так само майже за кожним результативним ударом вглиб тимчасово окупованих територій стоять люди, які надають інформацію про позиції ППО, склади боєприпасів або переміщення російських підрозділів. Але не все йде гладко, і разом з тим видання New York Times говорить, що це вже не легка прогулянка. Операція в Курській області перетворилась на запеклу битву. Бої в Курській області, які місяць тому українські військові називали відпусткою, зараз стали значно запеклішими. Про це газеті New York Times розповіли українські солдати, які воюють на цьому напрямку. За їхніми словами, навіть коли Росія контратакувала на деяких ділянках, вони продовжували наступ в іншій точці Курського фронту. Але їхній прогрес сповільнився, а зіткнення стають дедалі смертоноснішими, оскільки Москва розгортає підкріплення та посилює повітряні бомбардування. Також нагадаю, що Інститут вивчення війни пише, що основна контратака росіян, вона ще попереду. ISU продовжує відстежувати російські контратаки в Курській області, але ще не спостерігала широкомасштабних бойових дій, які б вказували на те, що вони розпочали широкомасштабну скоординовану контрнаступальну операцію, спрямовану на повне витіснення українських сил з Курської області,
повідомляють аналітики. Аналітики зазначають, що контрнаступальна операція РФ з відвоювання території в Курській області дуже ймовірно потребуватиме ще більше живої сили і техніки, ніж Росія вже зосередила в цьому регіоні. Особливо наголошують у звіті, якщо більшості з уже задіяних підрозділів бракує бойового досвіду. Російські повітряно-десантні війська, які нещодавно були передислоковані до Курської області з фронту в Україні, наразі несуть основну відповідальність за контратаки в Курській області. Це свідчить, що російське військове командування може мати намір задіяти підрозділи, які вважаються більш елітними або боєздатними для відвоювання території. Російські військові, безсумнівно, будуть змушені передислокувати частини, які вже беруть участь у наступальних операціях, або оперативні резерви з України до Курської області, щоб сформувати боєздатні підрозділи, необхідні для проведення великої контрнаступальної операції, а потім охороняти кордон від вторгнення, наголошують в ISU. Ну і довкола дозволів, потенційних дозволів бити по російській території вже багато чого було сказано. Ситуація достатньо динамічно розвивається, і амплітуда від дуже хороших якихось прогнозів до достатньо песимістичних. Ну, ця амплітуда достатньо серйозна. І от британський генерал пише, що Україні зрештою дозволять бити ракетами Штормшеду по об'єктах в Росії. За словами військового союзника України, мають прийняти тверде рішення в цьому питанні. Україна врешті-решт використає британські ракети у війні проти Росії, попри погрози тотальної війни з боку Путіна. Таку думку висловив колишній командувач Збройних сил Великої Британії генерал сер Джон Маккол в ефірі телеканалу BBC. Відомо, що наразі тривають переговори зі Сполученими Штатами та союзниками щодо надання Києву дозволу на використання британських ракет Storm Shadow для ураження військових об'єктів РФ, які використовуються для атак на Україну. Вони не повинні демонструвати такого роду коливання і дилеми. Вони повинні бути твердими в сигналах, які ми надсилаємо. Ми вагаємось, але я думаю, що врешті-решт вони будуть надані, наголосив Маккол. Нагадаю, екс-прем'єр-міністр Борис Джонсон та 5 колишніх очільників Міністерства оборони закликали теперішнього прем'єра Кіра Стармера дозволити Україні бити по території Росії ракетами Штормшеду без обмежень. Як пише Sunday Times, Грант Шапс, Бен Волес, Гевін Вільямсон, Пенні Мордаунд, Ліам Фокс та Джонсон – попередили Стармера, що будь-які подальші зволікання підбадьорять правителя РФ Володимира Путіна щодо агресії. За словами Волеса, бездіяльність зараз зробить Велику Британію умиротворителем Москви. Вільямсон наголосив, що це стане невиконанням обов'язків. Джонсон додав, що немає жодної мислимої причини для зволікання. Замість того, щоб чекати формального схвалення з боку Сполучених Штатів, сер Кейр повинен надати президенту Зеленському те, що відчайдушно потрібно сьогодні. Саме так ми взяли на себе нашу глобальну лідерську позицію в підтримці України. Ми почали діяти, за нами пішли інші. І саме таке лідерство сьогодні знову потрібне Україні, наголосив Шапс. В свою чергу стало відомо, чому Україні важливо використовувати ракети Storm Shadow для ударів по території Росії. Крилата ракета Storm Shadow випущена з українського літака в бік аеродрому Халіно за межами російського міста Курськ подолає відстань у 100 кілометрів за 6 хвилин. Набагато швидше, ніж більшість українських безпілотників. Про це пише газета Financial Times. Саме швидкість ракет Storm Shadow робить їх такими корисними, наші безпілотники набагато повільніше. Якщо російський військовий вертоліт або літак збирається злітати, ми зможемо швидко вразити поле. Одне з головних застосувань Storm Shadow – це превентивна зброя, сказав Роман Костенко, який очолює оборонний комітет українського парламенту.
Зазначається, що Київ хоче мати можливість використовувати далекобійну зброю для знищення російських авіабаз і бомбардувальних флотів, які здійснюють атаки на його територію, а також російських складів боєприпасів, скупчень військ і центрів управління. Додаткова відстань, яку тепер повинні пролітати російські пілоти бомбардувальників, додала додаткової жорсткості в російську систему, сказав один західний чиновник. Але цей крок також знизив ефективність західної зброї, оскільки в межах їхньої досяжності стало менше авіаційних цілей. Ракети не є стратегічною панацеєю для стратегічної військової ситуації України, сказав інший західний чиновник. Навіть якщо Байден схвалить використання британських і французьких ракет, у яких є американські компоненти, він навряд чи дасть зелене світло АТАКМС, побоюючись, що Росія може піти на відповідну ескалацію, зазначають журналісти. Якщо Вашингтон утримається від своїх ракет АТАКМС, Німеччина, яка досі слідувала прикладу США в питанні поставок зброї Україні, навряд чи змінить свою позицію щодо поставок Києву власних крилатих ракет «Таурус». У зв'язку Артем Бронджуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, бажаю здоров'я. Добрий вечір. Хочу почати з вами з заяви пана Буданова. Росія планує завершити війну до кінця 25-го, початку 26-го року своєю перемогою. Це, ну, як пишеться, через прогнозовані економічні та соціальні проблеми. Хотілося б саме з цього почати і одразу поглибитись в це питання. Ми розуміємо там пул наших проблем, розуміємо, можливо, розуміємо трошки список тих проблем, які має Росія, але я думаю, що все ж таки не до кінця. І хотілося б на основі цього прогнозу все ж таки зрозуміти, а чому от ці терміни росіяни ставлять собі за якісь фінальні терміни закінчення війни? Що такого відбувається сьогодні, що їм потрібно закінчити війну до 25-го, до кінця 25-го і до початку 26-го року? Насправді не здивувався я, коли почув цю заяву від Буданова, тому що ще в 22-му році говорив з дипломатами після цієї такої першої хвилі російського вторгнення, і коли було зрозуміло, що Київ вистояв, коли було зрозуміло, що цей план за 3 дні і все те інше, що малювали в Кремлі, не працює, то вони перейшли до такої стратегії більш витриманої для того, аби начебто зіграти з Україною в довгу. А в Москві завжди вірили, що підтримка Заходу, вона недостатньо сильна. Плюс вони, розуміючи, що їхня ресурсна база набагато ширша за ресурсну базу українську, а також перейшли в режим очікування, розуміючи, що російської нафти, російського газу вистачить набагато більше, ніж тих ресурсів, які є в Україні. І після цього росіяни почали активно займатися тим, що бити точково пропагандою в українське суспільство. На жаль, наші вітчизняні домашні корупціонери їм дуже сильно в цьому допомагали. Але от найголовніше, якщо ми порівняємо цю історію, да, навіть не в контексті ресурсів, навіть не в контексті зброї чи західної підтримки, сьогодні немає єдності в суспільства, яке насправді зіграло визначальну роль от на цих перших етапах російської навали. І росіяни системно, постійно і точково працюють над тим, аби ще більше вбити оцей кіл між різними групами українського населення для того, аби потім можна було б умовно розділяй і володарюй, як казав Цезарь. От за таким насправді методом росіяни багато в чому намагаються рухатись. Ну і звісно ж, є сама історія з тим, що у нас не вистачає грошей, і український бюджет на 50%, навіть трошки більше, складається з міжнародної допомоги. І росіяни, які бачать, що в Німеччині там на місцевих виборах приходять ультраліві, у Франції є історія з правами, в Бельгії незрозуміла ситуація з виборами Сполучених Штатів. Тому от їхні сінктанки, їхні аналітики, які там сидять в ГРУ, які сидять в інших там розвідках російських, всі вони от такі плани і розробляють, і начебто бачать в цьому їхню стратегічну мету і стратегічну перевагу для того, аби здобути перемогу. Пан Буданов сказав, що вони планують закінчити в ці терміни війну своєю перемогою. І от в цьому контексті цікаво, а що ж для росіян от своя перемога? Ну, насправді, питання складне і багатошарове, враховуючи російську пропаганду.
Вони, як в книжках Оруела, кожен день створюють свою реальність. Для них спочатку була перемога, що взяти Київ, змінити режим, захопити більшу частину України і залишити умовно декілька західних областей, які б там вже втратили б якусь суб'єктність міжнародну. Цього не вийшло. Потім перемогою стало те, що Путін приєднав частини окупованих тимчасово територій. І враховуючи, як росіяни собі конструюють план, зрозуміло, що глобально для них перемога – це знищення України або підкорення України, загально втрата Україною свого суверенітету, втрата України вектору такого європейського, північно-атлантичного і перетворення України на територію, яку вони знову тримають під контролем, на яку вони впливають, яку вони використовують як власну ресурсну базу. Тому в рамках цих планів, які росіяни малюють, так це може бути будь-яка ефемерна перемога, яку вони можуть видати через свої канали комунікації, як за величезний тріумф Путіна. Але очевидно, що на цьому війна не закінчиться. Да? Як у нас часто кажуть, триває третій рік повномасштабної війни, яка триває вже 600 років. От насправді це та сама історія в цьому контексті, тому що росіяни не зупиняться, умовно. Зараз багато говорять, є конструкція заморожування конфлікту. Зеленський каже, що ми все, що плануємо повертати всі наші території. Але чим би не закінчилась війна, на якій та точці на карті, це означає, що закінчиться активна фаза. І коли вона відновиться, це також питання українських ресурсів, сили, єдності наших союзників, тому що в планах Росії є повне знищення нашої держави, тому що успішна Україна – це напряму загроза для існування і сьогоднішнього режиму, і Росії в цьому її імперському вигляді як так. Також не можу з вами не поговорити з приводу видання «Білд», яке сьогодні написало, що Україна згодна на припинення вогню на деяких ділянках фронту. Це прописано в плані, який наш президент планує передати Байдену, Гаррісу, Трампу. Разом з тим, радник президента пан Литвин сказав, що у «Білд» не бачили наш план перемоги і про нього знають тільки кілька людей. Чи знає про нього він, я так і не зрозумів, але він зазначив, що це «Білд», вони розтиражували фейк. І нічого такого там бути не може. Він сказав, що Україна не погодиться на заморозку, на Мінськ-3. Але чи дійсно видання «Білд» мало на увазі, наприклад, той же Мінськ-3? От як ви дивитесь на скупчення цих новин? Ну, знаєте, щодо «Білд» часто називають жовтою пресою, і не сказати, що дійсно це найавторитетніше медіа у світі. Але я пригадую, восени 21-го року якраз «Білд» були першим виданням, які видали оцю мапу напрямків руху російських військ в рамках їх вторгнення в Україну. Mm-hmm. Тому під часу і в «Білд» бувають інсайди. Щодо цієї презентації шмату мирного чи переможного плану Зеленського, складно комунікувати, тому що ця історія не прокомунікована з боку Офісу Президента. Є Зеленський, який весь час говорить про якісь плани, то він вимагає плани у Залужного, що в принципі є логічною. Потім є сирський, але українському суспільству плани ніхто не комунікує, ні політичні, ні військові, ні воєнні. Тому насправді, що повезе Зеленський і що в сьогоднішній парадигмі, в якій ми знаходимось, є планом української перемоги, очевидно сказати складно, тому що риторика тих самих офіційних посадових осіб, які з боку України, не тільки ж Зеленський коментує, умовно є, і Подоляк, і інші спікери, їхня позиція трансформується. І вони десь закидають якісь меседжі для того, аби заміряти температуру по кімнаті, як суспільство сприймає той чи інший план. Так само напередодні ж Вашингтон Пост писав, що начебто були таємні переговори на базі Саудівської Аравії про те, аби Україна перестала бити по російським МПЗ, і взамін росіяни взяли б на себе зобов'язання не бити по українській енергетичній інфраструктурі. Тому складно говорити, тому що багато є такий вираз «туман війни», тут він – це туман дипломатії під час війни. Uh-huh. Тому що, знову ж таки, немає якогось чарівного плану, немає якогось чарівника на блакитному гелікоптері, який міг би прилетіти і забезпечити Україні перемогу. Тому що ми дуже часто говоримо, і навіть в контексті тих самих виборів, ми чекаємо вибори, ми чекаємо якусь диспозицію на геополітичній арені. Але дуже мало говоримо, а що ми зробили для того, аби наблизити цю перемогу. Чи побудували ми військову економіку? Напевно, що ні. Чи Україна ефективно бореться з корупцією?
Напевно, що ні. Чи впливає це на наші позиції на міжнародній арені? Звісно, що впливає. Є багато вводних, таких доволі простих, якими можна було б займатися, вирішувати їх і тим самим підвищувати наші шанси на глобальний тріумф. Але при цьому ми часто переходимо в такі матерії більш широкі, філософські контексти, які гарно звучать, але мають дуже мало прикладного змісту. Хотів би окремо про цей план також поговорити, тому що президент прокоментував, я з цієї цитати зробив певні висновки, і мені б було цікаво почути ваші думки, чи співпадають вони з тим, що мені прийшло, коли я прочитав. Президент сказав, що перемога складається з того, що ми повинні бути дуже сильними, я так розумію, мається на увазі саме військову гілку, і готовими до дипломатії. Дипломатії, я так маю на увазі, що це мова йде про повернення території дипломатичним шляхом, про те, про що президент вже казав. Трошки конкретніше далі він сказав, що йдеться про безпеку, геополітичне місце України, дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас. Прийшло на думку, що мова йде про НАТО, що в цьому плані може бути включено щось про НАТО або якась альтернатива, яка може дати нам схожі параметри, які б ми могли отримати в НАТО. Ну, тобто, якісь види озброєння, швидкі постачання, узгоджені логістичні маршрути. Також вже знаємо, що є от ця історія Україна-НАТО. Тобто, щось в цьому контексті, можливо, і готується? Можливо, але, знову ж таки, коли ми говоримо про НАТО, неодноразово, і згадайте Вільнюс, і згадайте оцей саміт, який був в Нью-Йорку в цьому році, є історія з тим, що Україна дійсно прагне вступити в НАТО, але політичної волі з боку наших західних союзників не вистачає. І це дійсно не наша проблема. Тому що Україна, вона сьогодні найпотужніша армія на континенті, це так точно, яка має реальний бойовий досвід, да? Тому що порівнювати умовно миротворчі кампанії на Близькому Сході чи десь в Африці, які здійснювали наші західні партнери, ну це зовсім інший масштаб. Але при цьому тут питання виключно політичне. От нам кажуть, Україна корумпована держава. Це дійсно правда, на жаль, але це знову ж таки трохи спотворена картинка реальності, тому що ну при всій повазі там умовно до Болгарії чи до Чорногорії, країн чудових, але при цьому не менш корупційних, ніж Україна. І от їхня інтеграція в НАТО, вона там чомусь не викликає нікого питань. Але насправді історія з Україною, чому нам не дають зайти в НАТО? Тому що є, як ухвалюється рішення на Заході, є інститути бюрократичні, і вони мають пройти, оці жернова мають прокрутитися, і це має пройти певний процес. Вони не приймають рішень таких спонтанних, от, для того, аби щось різко відреагувати, тому що завжди прораховують величезну кількість ризиків. І от прийняття України для них – це величезний ризик потенційної ескалації з Росією. Вони цього бояться, вони цього не готові, вони розуміють, як країни Балтії, є Польща. Ну от навіть план захисту Польщі – це відхід польських військ за Віслу. І ну це так само в їх от, в цій стратегії вони мають віддати величезну кількість польської території, тільки після цього НАТО буде готово їх захищати. Тому тут питання саме, наскільки життєспроможне НАТО в сьогоднішніх умовах, та тому що є ж не тільки російська загроза, є ще Китай, і дійсно там людство стоїть десь, ну якщо не на порозі, то наближається до глобального конфлікту. Чи це буде Близький Схід, чи це буде Південно-Східна Азія, питання відкрите. Але насправді оця слабкість, яку демонструє НАТО і в питаннях України, і в інших контекстах, це знову ж таки підбурює країни авторитарні під проводом Китаю до ще більш активних дій. І все це виліється в те, що в один день, да, оці країни, які зараз на другому плані, але набирають такої м'язової маси, в один день вони просто будуть змушені історичним контекстом спробувати свої можливості для того, аби встановити особисте панування в геополітичному просторі. І це буде якраз невідворотна історія. І тим, що НАТО зараз намагається десь зробити крок назад для того, аби заспокоїти ситуацію, насправді ще більш прискорює потенційні проблеми для них. Видання Sunday Times пише, що Сполучені Штати не будуть давати дозвіл на удари далекобійною зброєю по Росії до представлення нашим президентом плану перемоги. Тобто от вони начебто кажуть, ми хочемо побачити план, а потім вже дамо вам
можливість бити по російській території. Я думаю, що якщо б дійсно питання так стояло, то вже план би був 10 разів надісланий, і ми вже отримали все це. Але разом з тим, також є така новина, значить, дискусія з цього приводу ведеться, значить, все довкола цього плану, воно вимальовується. І ось ми вже тут наближаємося з вами до тематики дозволів бити по російській території. На ваш погляд, з урахуванням всіх цих подій, особливо останніх, що хтось там в Великобританії за, хтось проти, Шольц проти, але є інші країни, які за, і от такий певний розкол по цьому питанню йде, але очевидно, що Україна отримувала все на шляху своєї війни, що вона запитувала, так чи інакше, рано чи пізно, і в цьому питанні отримає теж, але от чи дійсно от ви так вважаєте? Дуже сподіваюся на це. І те, що ми говорили попередньому, є історія з тим, що наші західні партнери вибудували інституції, які не приймають швидких рішень. Таким чином, ця система себе убезпечує від потенційних ризиків. І умовно для них дозволити бити свою зброю по території Росії – це черговий ризик. Звісно, українська армія зробила величезний просто крок для того, аби створити правильне усвідомлення в наших західних партнерів про сучасну Росію. Так, яким чином? Тим, що весь час посували оці російські червоні лінії. Просто розривали їх, ішли далі і виконували завдання. І все це потрохи от змінює парадигму розуміння сьогодні, умовно, в якогось середньостатистичного американського сенатора про те, яку загрозу несе Росія для всіх. От якось дивився інтерв'ю Енн Епплбаум, відома американська журналістка, і вона навіть по ній видно, по людині розумній, прогресивній, те, що все одно американці приймають Росію через призму Радянського Союзу, через призму Холодної війни. Але вони не розуміють, що сьогоднішня путінська Росія, та оця олігархія, створена на уламках величезної імперії, вона не має тих самих можливостей, тієї самої рішучості, політичної волі і ресурсної бази, ресурсно-матеріальної бази, яка була в Радянському Союзі. Але при цьому наші західні союзники, наші партнери, вони часто, моделюючи ту чи іншу ситуацію, вони розраховують, що Росія – це та сама сильна держава, яка зникла 30 років тому. Тому нам дуже складно такі рішення продавлювати і лобіювати. Але водночас наш досвід позитивний і з артилерією, і з танками, і з ракетами демонструє, що нема нічого неможливого. Є питання правильної комунікації, є питання правильних кроків тут, та тому що умовно там від нас вимагають провести якусь реформу, чи від нас вимагають звільнити того чи іншого чиновника, який не подобається Штатам. Ми маємо це зробити для того, аби отримати дійсно важливе рішення для нас, яке може напряму впливати на ситуацію на полі бою. Звісно, що це не панацея. Звісно, що ракети, які нам дозволять бити по території Росії, це не означатиме капітуляцію Москви на наступний день. Але це значно полегшить життя наших захисників і захисниць прямо зараз. Тому Україна має від себе зробити все можливе для того, аби американці все-таки ухвалили відповідне рішення. Довкола цього найближчого періоду і виборів в Сполучених Штатах і того, що у нас відбувається, вже сказано багато. І сказано те, що от ми хочемо восени закінчити війну, ну, в тому вигляді активних бойових дій, в яких вона є зараз. І довкола цих подій от з'являються якісь там елементи. Елемент там Трампа, елемент Харріс. Зараз ми бачимо, що є Китай, про який ми також іноді забуваємо в цьому аналізі, тож хотілося б також згадати, що Сі Цзіньпінь приїде в жовтні і побачиться з Путіним, але також є новини, що Сі Цзіньпінь може побачитися в жовтні із Володимиром Зеленським, і взагалі-то Китай начебто не відкидає можливості прийняти участь у мирному саміті, а це вже достатньо цікаво, тому що росіяни не хочуть приймати перемовини саме на українських умовах. Вони шукають щось інше. До чого все йде і як от Китай буде впливати в цьому контексті? Тому що коли ми бачили оці, знаєте, ланцюжки, коли Орбан їхав до нас, потім в Росію, потім в Китай, Моді, який їхав в Росію. Тобто всі ці подорожування, вони начебто довкола своїх інтересів, але все-таки в центральна тема, я так думаю, що ставиться війна. І в цьому контексті зустріч Сі Цзіньпіня з Путіним і зустріч Сі Цзіньпіня з Володимиром Зеленським, я думаю, точно буде про одне і те саме, про війну.
100%. І очевидно, ми коли говоримо про Китай, і от часто в нас в медіа транслюють історію, що Китай, начебто, там займає нейтралітет, що Китай підтримує українську територіальну цілісність, але це знову ж таки це тонкощі перекладу. Китай, очевидно, своїми діями на міжнародній арені, своїми заявами підтримує Російську Федерацію. Чому? Тому що це їхній сателіт. Це, по-перше, Путін, який на геополітичній арені втратив свою вагу, сьогодні фокусується на те, аби залишатися сильним під таким протекторатом з боку Китаю. І очевидно, що Китай використовує дії Росії на власну користь. Чи вигідно Китаю, які намагаються посперечатися з американцями там за панівне становище на геополітичній арені, те, що сьогодні Росія своїми діями в Україні, кривавою агресією, послаблює Захід. Очевидно, вигідно. Чи слабкість Заходу з постачаннями Україні, з політичною підтримкою, з тою самою північно-атлантичною інтеграцією, чи вигідно це Китаю? Так само в умовах, коли Китай веде оці такі непрямі переговори з країнами Латинської Америки, країнами Африки, ну загалом глобального півдня, от слабкість Заходу в Україні багато чим використовується, трансформується Китаєм для того, аби перетягнути ту чи іншу країну під свій вплив. Тому Китай є активним учасником і переговорного треку, який неформальний, постійно триває, і ми часто чуємо різні новини про це. Так само Китай, пам'ятаєте, що на противагу українському мирному плану разом з бразильцями підготував свій і назбирав там 110 підписів країн, які начебто його підтримують. Тому от в рамках мирного саміту, який буде восени, і проте, здається, Зеленський якраз заявив, що і Росію будуть кликати. І попередній раз Китай вже відмовився їхати, тому що сказав, що неконструктивно, бо там не буде Російської Федерації. То зараз виходить так, що, напевне, в ширшому форматі будуть відбуватися переговори. Це значить, що в переможному плані Зеленського чи в загальному наративі, який сьогодні існує, є вже можливості для певних поступок з боку України. Тому що з іншого боку Росію би не кликали. Протиснути росіян на те, щоб вони покинули Крим, щоб вони вийшли з тимчасово окупованих територій, ну на сьогоднішній момент дипломатичним шляхом у нас нема можливості. Очевидно, що якщо говорити тут про дипломатію, то скоріш за все тут буде озвучена модель умовно Німеччини після Другої світової війни, та яка була розділена, а після того там вже шляхом демократизації, економічного розвитку зуміла повернути свої території. Але чи не варто проговорити такі сценарії з українським суспільством? Мені здається, що це було б правильним підходом і позицією для того, аби люди розуміли, для того ми б зараз не гадали з вами, що ж буде в мирному плані, який переговорний трек, а для того, аби з людьми говорили і суспільство було готове до тих чи інших подій і могло впливати на пропозиції, які їхня держава висовує. Також ми згадали з вами про Трампа і хотілося б декілька слів із цього приводу сказати. Трамп заявив, що завершити війну в Україні потрібно за допомогою сили і мудрості. Що має на увазі Трамп, як гадаєте? Чесно, не вмію читати його думки. Я думаю, мало планети вміє. Така людина і такий політик. Так, ми кажемо, не системний популіст, але це реально відірвана пушка з корабля, яка палить по різних сторонах, а потім намагається наслідки всього цього якось розрібати. Я дуже стримано якось аналізую будь-які заяви Трампа, тому що вони часто рандомні, і вони десь лунають на відповідь на якісь питання, а потім ми намагаємось цього зрозуміти якусь глобальну концепцію. Мені видається, що концепції ніякої немає, і оці заяви про війну за 24 години закінчити, що він добре знає Зеленського і Путіна, тільки підтверджують його, ну так скажемо, поверхневе розуміння глобальності тієї проблеми, з якою він намагається отак дуже легко розправити. Тому я б рекомендував би ставитись не досить серйозно до питань. Ну і поки ми з вами спілкуємося, Трамп написав, що, ну я процитую, він написав: «Я ненавиджу Тейлор Свіфт», після того, як вона підтримала Камалу Харріс. Ну це якраз до того, що ви сказали, що Трамп як оця відірвана пушка палить по всім сторонам. Ну, Трампа кантрі музики не буде. Ну, це елемент хайпу, чи з Тейлор Свіфт щось станеться, коли він прийде до, якщо він прийде до влади? Боронь Боже, будемо сподіватися, що буде вона ціла і продовжуватиме співати. Пане Артем, дякую вам за цю розмову, спасибі, що на запитання ми відповідали, було дуже цікаво. Гарного вечора.
Дякую навзаєм. Артем Брунджуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», долучався до нас. Ну і от так починали з таких серйозних тем з приводу заяв щодо завершення війни від пана Буданова. Ну і закінчили більш, так би мовити, позитивними якимись елементами, якщо їх так можна назвати, такими жартівливими заявами Трампа з елементами хайпу. В принципі, тут взагалі-то нічого нового ми не побачили. От Трамп, вочевидь, ненавидить Тейлор Свіфт. А я нагадаю, чому він саме і ненавидить. Тому що вона підтримала Камалу Харріс одразу після дебатів, а Тейлор Свіфт – це достатньо серйозний виконавець і серйозний артист. Навіть є історії, де держави на рівні саме держав пропонують їй приїхати, дати концерт, і таким чином вони достатньо серйозно піднімають рівень популярності, по-перше, своєї країни, по-друге, рівень туризму, а по-третє, надходження грошей до бюджету. І от один такий концерт, і він дійсно може серйозно вплинути на державний бюджет цілої країни. Тож, її слово в цьому контексті не останнє. Якщо чесно, я очікував щось таке від неї почути, але вона достатньо довго нічого не казала. Ну, вочевидь, обрали момент і обрали, ну, достатньо такий добрий і хороший. Навіть заява Трампа, що він ненавидить Тейлор Свіфт, ну, по великому рахунку, вона для Тейлор Свіфт, для Камали Харріс абсолютно не шкідлива. Ще раз, ця заява – це вистріл собі в ногу, тому що таким чином, ще раз, він нагадав про цей пост, про цю підтримку. Ну, і питання, і для чого це повинно було писатися, про поверхневість оцих знань того, що відбувається у нас в країні, сказав пан Артем, і в цьому контексті я повністю підтримую його, тому що по заявам Трампа, по тому, як він бачить цю війну, як він бачить Путіна, яким він його бачить, і Росію, можна 100% сказати, що ці знання, ну, абсолютно поверхневі. Навіть згадуючи дебати, в яких він там розказував про те, що хтось там їсть собак, що американці не можуть собі дозволити купити яйця та бекон, це перша економіка світу, в якій взагалі-то проблем з продуктами немає, але він навіть на цьому рівні показує нерозуміння, проблематики і питання, а що ж йому потрібно продавати своїм виборцям? Яку ідею? Чому саме за нього вони повинні проголосувати? Тому що вони не можуть дозволити собі яйця та бекон. Ну, вочевидь, вони дивляться в свій холодильник і точно знають, що дозволити вони собі це можуть. І от в питанні, навіть згадуючи ці дебати, ми точно можемо сказати, що Камала Харріс в цьому контексті, вона більш спритно і влучно знайшла проблемні питання, грубо кажучи, в непроблемній країні, в якій все є. Так, є свої локальні якісь історії, але якщо от саме думати про ієрархію піраміди Маслоу, тобто всі базові потреби в них закриті, у них є там свої якісь міжособиці стосовно поліції, дискримінації, можливо, яких там ще інших судових процесів і справ, але все це, ну, скажімо так, не критичне для життя. Також є у них проблематика з кредитами, це також згадувалось в цих дебатах. Ну і от, друзі, маємо такі новини станом на цю мить. Що ж, я вам дякую, що ви обираєте 24 канал. Я нагадую, що в студії працював Владислав Новіков. Поза кадром працює вся наша команда для вас, і ми бажаємо вам тихої та спокійної ночі.